Про ліквідацію наркокартелю повідомили у поліції. Учасники кримінальної організації виготовляли та продавали через канали в месенджері психотропи. На тепер затримано більш як 60 підозрюваних після обшуків у 20 регіонах України. Виявлено 19 нарколабораторій, в яких щомісяця виробляли майже тонну амфетаміну та альфа-ПВП. Такий бізнес приносив понад 350 мільйонів гривень доходу на місяць.